Один військовий зазнав поранення на Донбасі. Це сталося біля Пісків внаслідок гранатометних обстрілів бойовиками. Найгарячішою точкою на Донецькому напрямку залишається Авдіївська промзона. Там вночі російські найманці гатили з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Втім, найактивнішим ворог був на Маріупольському напрямку. З 82-мм мінометів, протитанкових гранатометів, стрілецької зброї противник вів вогонь по оборонця Гнутового, Водяного та Павлополя. Загалом 20 порушень режиму тиші.